На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у «Подіях». Ви побачите. В Печеніжині місцеві нарікають на роботу орендарів, мовляв, ті не дотримуються норм при скропленні полів. В Коломиї плели маскувальну сітку ініціатори – громадська організація «Фенікс». Обдарованість 2017 – 110 коломийських школярів отримали нагороди за значні успіхи в навчанні. Відтепер у Коломиї всі охочі можуть здійснити стрибок з парашутом. Не встиг вщухнути скандал в Отинії між місцевими мешканцями та орендарями з фірми «Оскар», як знову хлинули звинувачення на адресу землеробів. Цього разу в Печеніжині. Селяни нарікають на недобросовісну роботу орендарів. Мовляв, ті не дотримуються норм при скропленні полів. Через що у місцевих хворіють діти, гинуть бджоли, птахи та тварини. Цього разу люди заблокували техніку «Оскара». Кажуть, поки ті не покажуть, чим обробляють поля, та лабораторні дослідження, які підтверджують безпечність хімікатів, до роботи землеробів не допустять. З Печеніжина повернулась Марина Максимів. Маленька Романка скаржиться на самопочуття. Голова боліла. Я хотіла спати, мені недобре було. Бабуся дівчинки відстежила такі симптоми. У дитини з'являються одразу після того, як місцеві орендарі землі з ПСП «Оскар» розпочинають скроплювати поля хімікатами. Не ходила до школи дві неділі. Кашляє, температура, все. Понос. Страждають від господарювання землеробів не тільки діти. Розповідають місцеві, кажуть, гине птиця, тварина та бджоли. Гине свійська птиця, домашні тварини, плюс в лісі, якби з лісу чекає вся звірина на села, тобто ну, від того сморду. Дихати не можеш, як у них роплет. І подивіться, там по сусідству там були бджоли поздихали. З тої сторони вони кропили, так само є інформація, у нас дві корови здохло. Чим скроплюють поля у їхньому селі, люди не знають. Розповідають, просили, щоб орендарі показали їм сертифікати якості на речовину. Документи ті, які вони нам показують, на китайській і на англійській мові. І такі, на такій самій мові подали документи в селищну раду. Про те, що речовина справді небезпечна, селяни демонструють нам на камеру. Поруч трактора орендарів, який вони заблокували, показують пошкоджений асфальт, на який вилилося трохи хімікату, яким кроплять поле працівники фірми «Оскар». Ну ви видите, роз'їло як? Ну видите отут асфальт? І видите там. Видите, пороз'їдало його. Агроном фірми «Оскар» Роман Козачок каже, поля із зерновими культурами, які орендують в Печеніжині та довкола, кроплять від бур'яну безпечним препаратом «Дерозал». У нас сертифікований в Україні, сертифікат якості у нас є, наявності в руках. Агроном продовжує, є також чіткі температурні норми, за яких можна працювати із даним препаратом. Фірми всі практикують, що до 25 градусів можна робити, але ми менше, бо діючи. Яка сьогодні температура була? Ну, я просто не дивився. А от пані Катерина добре знає, якої температура повітря була того дня. У день, певно, було 27, як підгортала картоплю, і було дуже гаряче, так що пливло. Все. Представниця місцевої об'єднаної громади каже, орендарі землі повинні повідомляти про кожен виїзд на поле із хімікатами. Однак роблять це не завжди. Про сьогоднішній нам не було повідомлено. Для з'ясування обставин приїхали і правоохоронці. Взяли для аналізу речовину, якою представники фірми «Оскар» обробляють поля. У межах досудового розслідування ми визначимося, що це є за речовина, чи вона дозволена в обігу. Залучимо однозначно спеціалістів, також проведемо декілька експертиз для того, щоб встановити істину в даному ділі. Коломийським відділом поліції буде порушене по цих матеріалах кримінальне провадження за статтею 236. З Печеніжина Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК. За здоров'я людей відповідають підприємці, керівники та власники закладів харчування і ринків нестимуть безпосередню відповідальність у випадку харчового отруєння. Їх запросили до Коломийської міськради, де розповіли про зміни у законодавстві і обов'язки підприємців. Зібрали керівників закладів громадського харчування міста Коломия, керівників ринків, щоб домовитись, розказати їм, як працювати в літньо-осінній період. Всі ми бачимо засоби масової інформації, що дуже часто почастішили випадки харчових отруєнь, які пов'язані саме з закладами громадського харчування. Через це ми хочемо розказати їм, які нововведення є у законодавстві, що на нинішній день вони являються операторами ринку і вони несуть повну відповідальність за те, що твориться в їхніх закладах. Раніше було те, що була санепідслужба, вона контролювала, а зараз дещо помінялось. Є новий закон про вимоги до
безпечності та якості харчових продуктів. Цим законом передбачено, що оператори ринку несуть всю відповідальність. Також хочемо зупинитись, акцентувати увагу на тому, що вони приділяли велику увагу саме попередженню масових харчових отруєнь, масових інфекційних захворювань. Ми знаємо, що літній період часу буде спекотні дні, підвищена температура як в середовищі, так і в внутрішніх приміщеннях, де будуть готуватись ці страви, щоб вони дотримувались чинного законодавства і щоб літній період пройшов у нас в епідемічному благополуччі благополучно. У зв'язку з ранніми овочевими культурами, які поступають в реалізацію, дуже великі проблеми з завищеним вмістом нітратів і нітритів. Навіть радіологію можна провірити. У нас не в нас, коли ми відправляємо в Івано-Франківську регіональну лабораторію. Так що людина, котра хоче звернутися, ми надаємо такі послуги, вірніше, лабораторія. Що хотів сказати, щоб покупці вимагали від людей експертні висновки з лабораторії, яка знаходиться на центральному ринку. Повірте мені, там є всі обладнання і аналізи проводяться якісно і достовірно. Тобто, якщо людина купляє за межами ринку, вона не зможе потім захистити ні свої права, ні скарги, ні здоров'я не вернути, нічого не може. Особливо хочу звернути увагу торгівлю м'ясними виробами в районі м'ясного павільйону. В торгові дні ринок торговиться перед входом. Ринок по продажу з тварин, де без холодильного обладнання невідомі виробники реалізовують свою продукцію просто на відкритих столах. І це літній період, де взагалі при холодильних є обмежені терміни. У Коломиї плели маскувальну сітку. Ініціатори – громадська організація «Фенікс». Це товариство українців, котрі переїхали на Прикарпаття зі Сходу. Камуфляжне покриття передали 10-й гірсько-штурмовій бригаді, котра розташована в Коломиї на вулиці Моцарта. Плетіння маскувальної сітки зініціювала громадська організація «Фенікс», керівник Ольга Золотарьова. Це українці зі Сходу, котрих війна вигнала з рідних домівок, і вони знайшли другу малу батьківщину саме у Коломиї. Більшість не залишаються осторонь життя міста, ведуть активну громадську діяльність. Чи можуть, хочуть віддячити Писанковій за допомогу та гостинність, розповідає керівник організації Ольга Золотарьова. Це плетіння сітки, це був своєрідний тест на патріотичність. І ви знаєте, мені дуже прикро, але не всі гідно пройшли цей тест. Так, це життя, люди, ми всі різні. Мені прикро, але це так. Все ж таки, сьогодні є така нагода привітати тих людей, які долучалися до плетіння сітки, і сказати, що справиться все ж таки немарно. Плести маскувальну сітку розпочали ще у лютому. З каркасом для виробу посприяли у Центрі допомоги воїнам АТО керівник Оксана Вандич. А сам процес плетіння тривав у благодійному фонді «Карітас» голова Сергій Трифяк. До благодійної справи долучалися небайдужі коломияни, студенти, а також тимчасово безробітні з місцевого центру зайнятості керівник Мирослав Мацьків. Загалом більше сотні людей взяли участь у нелегкому процесі. Сказати важко було, це нічого не сказати, тому що спочатку вона була маленькою, а коли почали в'язати її, то вона все ширше, ширше. Але ми знаємо, що це маскувальна сітка, захисна сітка, і вона потрібна нашим хлопцям. Тому я думаю, як би там не було, а ця робота була немарна. Передали сітку військовим 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, котра дислокується у Коломиї на вулиці Моцарта. Ті кажуть, такий подарунок отримують вперше, а ще розуміють, яка складна праця була проведена. Розмір виробу спочатку планували десь завдовжки 8-12 метрів, але в результаті вона виявилася чи не вдвічі довшою. Вага камуфляжу десь близько 70 кілограмів. Від імені командування 10-ї гірсько-штурмової бригади, від імені особового складу, ми хочемо подякувати вам за цей титанічний труд, який ви зробили. Подякувати. Я знаю, що вона обов'язково знадобиться хлопцям, вона обов'язково допоможе. І ваша любов,
ваш труд вкладений в цю сітку, любов тих дітей вкладена в ці обереги, вони обов'язково допоможуть, захистять і допоможуть всім хлопцям вернутися живими і здоровими додому. А ще військовим виготовили маленькі подаруночки та обереги. Ми дуже, дуже переживаємо за вас, хлопці, там. І якщо ми відти виїхали, то ми все одно за вас і ми залишаємося українцями. Я хочу сказати, що, не знаю, це серце різнокольорове, але це серце для вас. Серце зроблене різними кольорами, як і ми всі різні, і як хвилюємося по-різному, але всі єдині. Прошу, повертайтеся всі живими і неушкодженими. Хай гинуть наші вороги. Бажаю вам здоров'я і щастя прогнати ворога з нашої землі. Так що, хлопці, не дивіться, що воно різне, але це воно для вас. Центри допомоги учасникам АТО запрошують дітей учасників АТО 1 червня в парк Трильовського. Тут будуть виставка військової атрибутики, навчання з розбирання та складання автоматів, плетіння браслетів-оберегів, фейс-арт для дітей, малюнок для воїна, побажання воїнам на прапорі, конкурс малюнок на асфальті, майстер-клас, зачіски для дівчаток, конкурс віршів, ігротека, вручення подарунків діткам. 1 червня, 13 година, парк імені Кирила Трильовського. Обдарованість 2017 – 110 коломийських школярів отримали нагороди за значні успіхи в навчанні, здобутки в культурі та спорті. Це традиційна відзнака, яку щороку отримують школярі та їхні вчителі за вагомі здобутки на міжнародному, всеукраїнському та обласному рівнях. Побували на урочистостях наші журналісти. 5 призерів всеукраїнських олімпіад, 77 призових місць на обласних олімпіадах, понад 40 перемог на всеукраїнських та обласних конкурсах художньої самодіяльності та чимало спортивних здобутків. Такими успіхами потішили коломийські школярі цього навчального року, розповідає начальник управління освіти Коломийської міської ради Любомир Бурдун. Саме цих дітей нагороджують на щорічному традиційному святі обдарованості. Щорічна подяка батькам, вчителям, а особливо це учням, які здобули протягом цього навчального року перемоги і прославили наше місто. Це традиційне свято, так. Кожного року ми таке свято проводимо. А ще Любомир Бордун каже, що цьогоріч не складали рейтингів серед загальноосвітніх закладів, а просто відзначають найкращих учнів та педагогів. Перш за все, грошовими винагородами – від 200 до 1000 гривень. Ми відмовилися цього року від рейтингу. Ми просто нагороджуємо кращих, відзначаємо кращих вчителів, кращих учнів. Для Ірини з природничо-математичного ліцею це вже точно остання шкільна нагорода, адже дівчина – випускниця 11 класу. Цьогоріч здобула третє місце на всеукраїнській олімпіаді з біології та перше місце із захисту наукових робіт. Ніби нічого не вдалося без допомоги вчителів, підтримки друзів, батьків. І, звичайно, я буду дуже сумувати за вчителями своїми. Іван – єдиний вихованець спеціалізованої школи номер 1, хто сьогодні отримує відзнаку. Мені дуже приємно, що відбувається таке свято. Хлопець здобув третє місце на всеукраїнському етапі олімпіади з історії. Це мій улюблений предмет, він мені легко вдається. Мені вдалося цього року отримати такі результати. Надіюсь, наступний рік мені так само так вдасться. На свято обдарованої молоді завітали представники духовенства та влади. Ми сьогодні говоримо не про майбутнього еліту нашого міста і нашої країни. Ми говоримо вже про теперішню еліту. Ці діти, які доклали величезних зусиль для того, щоб здобути перемогу. Ці педагоги, які окрім того, що і на уроках працювали, вони в позаурочний час допомагали дітям здобути ці знання. Це батьки, які створили в першу чергу для своїх дітей умови для достойного, правильного, хорошого навчання. Це наша теперішня еліта. Після привітань та нагороджень колективи самодіяльності міста подарували усім святковий концерт. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк. Події НТК.
Зустріч із небом. Відтепер у Коломиї всі охочі можуть здійснити стрибок із парашутом. Кожних вихідних за сприятливої погоди на Коломийському литовищі парашутисти проходитимуть інструктаж і тільки тоді насолоджуватимуться краєвидами Коломийщини під куполом парашуту. З першими відчайдухами, які випробовували коломийське небо, спілкувалась Марина Максимів. Раз подивились, два взялись. На Коломийському литовищі останні приготування для відчайдухів, які стрибатимуть із парашутом. Перш ніж одягнути спорядження та зайти у літак, кожен проходить тригодинне навчання. Усі деталі кілька разів пояснює досвідчений інструктор. Пішов. Рахуємо. Купол. Дивимося на купол. За 2,5 роки франківчанка Оксана здійснила вже понад сотню стрибків із парашутом. Сьогодні над Коломиєю зустрінеться із небом 127-й раз. Небо воно притягує, треба спробувати, щоб зрозуміти. Хтось робить стрибок, йому вистачає, а хтось повертається ще і стається стилем життя. Парашутний спорт стилем життя Яна з Коломиї поки назвати не може. От-от здійснить тільки другий стрибок. Дівчина хвилюється, але каже, відчуття, коли ти в небі, ні з чим порівняти неможливо. Такий легенький страх, але я знаю, що все все буде добре. Це настільки непередаваємо емоціями, яких варто повторити ще раз і ще раз. Коломиянка Катя – дебютантка у парашутному спорті. На перший стрибок наважувалася довго. Підтримував дівчину батько-пілот. Катерина помітно нервує, але твердо вирішила – мрії повинні здійснюватися. Незнання, страх, перечуття, але думаю, що буде все добре. Про те, що дівчина сьогодні стрибатиме з парашутом з висоти понад 700 метрів, ніхто, окрім батька, не знає. Родичі не знають. А чому не казали? Щоб не хвилювалась. Переживаю за родичів. І ось той момент, коли всі заходять до літака і вже за кілька хвилин бачитимуть Коломию з висоти пташиного лету. Останнім вистрибуватиме з парашутом інструктор Володимир Довгоброд. Для майстра парашутного спорту це буде вже майже 5-тисячний політ. Інструктор востаннє перевіряє спорядження своїх учнів та нагадує кожному про найважливіший момент – приземлення. То відповідальність і відчуваю. Так. Все працює автоматично, от всі парашути укладають інструктора, от надійність 100%. Саме головне – приземлення. От для них і учать їх в основному нормально приземлитися. Після того, коли літак відривається від землі, із рацією не розлучається керівник польотів на Коломийському аеродромі. Все на землі, по заданню. Для Бориса Каденюка сьогодні особливий день. Його донька 57. Катя вже у небі. Ось-ось, вперше в житті здійснить стрибок із парашутом. А що відчуває тато, коли дитина в небі? Ну так, хвилювання є. Зараз гордість і хвилювання. Ну вона мріяла вже 20 років тому, хотіла це зробити, а зараз в мрії вона здійснилася. Щось відкрита. Коли ноги торкаються землі, у парашутистів емоцій через край. Кажуть, Коломийське небо дуже привітне, а ще саме місто зверху неймовірно красиве. Це щось неймовірне. У вас таке лагідне небо. Ейфорія, настрій. Освоїли нову площадку, вона дуже гарна. Прекрасна Коломия. Види не передавай. Треба просто прийти і попробувати. Хочеться ще і ще стрибати. Переповнюю всякі емоції різні, щастя, задоволення. І цей момент 3 секунди, коли вільне падіння, це нічого не порівняти. Вгамовує емоції дебютантка Катя. Каже, тепер знає точно, парашутний спорт – це те, чим їй потрібно займатися. Перше враження, коли тільки вийшла крок, що робити, за що ловитись, що далі, інструкції. Я думала, щоб ноги тримати разом, падати рівно і не розвертатись, вітер, напрямок і так далі. Володимир Алєксєєв, організатор стрибків з парашутом у Коломиї, каже, ідею створити драбзону у нашому місті виношували давно. Розповідає, на шляху до мети було багато перешкод, однак тепер усе позаду. Не було приміщення, ми зробили приміщення, не було коштів, багато було проблем. Ми їх вирішили. Проблема з літаком була, вирішили з літаком. Техніка є, парашути є, спортсмени є. Всі мріють побувати в небі. Я думаю, що всі хочуть трошечки екстриму. Відтепер політати під куполом парашуту над Коломиєю зможуть усі охочі, розповідають організатори. Коштує таке задоволення 750 гривень. Все, що потрібно, це напередодні зв'язатися з організаторами, прийшовши на Коломийське литовище чи знайти спільноту місцевих парашутистів у Фейсбуці. Польоти відбуватимуться щовихідних за сприятливої погоди. Здійснити стрибок дозволятимуть тільки відповідальним людям, які під час навчань
чітко виконуватимуть усі вказівки. Треба просто приїхати і спочатку прийти бесіду, медичний огляд треба пройти. Протипоказання велика вага. Це вже ризик того, що десь процентів 90, що він не пошкодить собі щось. А для усіх тих, хто досі боїться та не наважується на відчайдушний крок, має свої поради Катерина, яка сьогодні додому поїде з величезним багажем вражень. Треба бути сміливішим. Треба прагнути досягнути більшого, треба здійснювати свої мрії. Марина Максимів, Сергій Грин, події НТК. У Івано-Франківську відбувся чемпіонат області з волейболу серед ветеранів 50 років і старші. Брали участь 5 команд – дві франківські, команда Зотині, Делятина та Коломийський спортивний клуб Прикарпаття. Змагання відбувалися за коловою системою і коломияни здобули 4 перемоги зі всіх можливих. Таким чином стали чемпіонами області. Кращим гравцем турніру визнали нашого земляка Юрія Козіна. Спортивний клуб Прикарпаття висловлює подяку голові районної федерації волейболу Василеві Мацьківу та голові райради Романові Дячуку. Поліна Сахарієва знову найкраща. Юна спортсменка зайняла перше місце у класі жінки на відкритому чемпіонаті з мотокросу Тернопільської області, який відбувся в Бучачі. Українська мотоциклетна асоціація нагородила Поліну за перше місце у Кубку України з мотокросу. І на цьому у нас все. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До завтра. Хай щастить!